Цей день в ефірі. Про новини екватора робочого тижня розкажемо сьогодні. У студії Михайло Бистров. Вітаю. У Криворозі триває ремонт приміщень для укриттів у закладах освіти. На сьогодні в місті вже створено 211 сховищ. Усі вони отримали дозвіл від ДСНС. Також розпочато три нові проєкти з будівництва підземних шкіл. У 7 школах іде ремонт укриттів. Наша знімальна група побувала в 4-й гімназії, де нині коштом міського бюджету ремонтується шкільне сховище. Безпека дітей у пріоритеті. Для безпечного навчання криворізьких школярів у місті тривають ремонти укриттів у закладах освіти. Влада міста залучає всі можливі ресурси, аби діти навіть в умовах війни здобували якісну освіту. В цьому році реалізуємо декілька вже більш складних проєктів. Ну, по-перше, це три підземні школи. Вони робляться в віддалених мікрорайонах. Там, де немає укриттів. А також робляться 7 ще додаткових укриттів в існуючих школах. От, наприклад, зараз ми в 4-й гімназії. В 4-й гімназії вчиться 220 дітей з особими потребами. І ми робимо укриття на 420 місць. Тому що це діти з особими потребами, їм треба трохи більше простору. Тобто фактично роботи закінчуються, діти зможуть увійти в новий навчальний рік і фактично кожного дня за бажанням батьків безумовно ходити в школу. Укриття у гімназії номер 4 введено в експлуатацію в травні 2022 року. Нині у ході поточного ремонту коштом міського бюджету та завдяки спонсорській допомозі тут виконуються роботи для безпечного та затишного перебування дітей. Також у гімназії будують інклюзивний простір для дітей з особливими освітніми потребами. Міська влада виділила кошти на ремонт санузла в укритті, капітального ремонту, виділила кошти на сучасну вентиляцію, яка дала змогу нашим дітям таку спекотну погоду почуватися себе комфортно. Виділила кошти на опалення, з яким були проблеми, але вони вирішені вже сьогодні. І ми сподіваємось, що на наступний навчальний рік наші діти будуть з опаленням. Виділені кошти на ремонт душових в спальному корпусі. Це ремонти, які ведуться з 4-го по 1-й етаж. Тобто вони будуть оздоблені в сучасному вигляді. Також ми співпрацювали з Save the Children, які відремонтували нам також туалетні кімнати з 4-го по 2-й етаж і зробили нам дитячий простір психологічно-соціального направлення, який буде функціонувати з 1 вересня для дітей ООП, не тільки нашого закладу, а й для закладів, які знаходяться рядом з нами. У Кривому Розі в минулому навчальному році з дотриманням усіх вимог безпеки працювало 129 шкіл, гімназій та ліцеїв. 121 заклад забезпечив освітній процес в онлайн-форматі зі щотижневими офлайн-консультаціями. Нині у місті укриття облаштовані у 108 школах, 88 дитсадках та 15 позашкільних закладах. Михайло Бистров, Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день. Якісна вода для криворіжців. Місто в межах міжнародної співпраці продовжує роботу з покращення водопостачання та модернізації водоочисних споруд. Допомогу в цих важливих для Кривого Рогу проєктах надають Великобританія та Міжнародна організація з міграції. Про хід реалізації цих проєктів та потреби нашого міста у сфері водопостачання йшлося під час візиту до Кривого Рогу посла Великобританії в Україні Мартіна Гарріса. Подробиці у наступному сюжеті. Кривий Ріг посилює міжнародну співпрацю. Робота проводиться в багатьох напрямках. В переліку гуманітарних, медичних, соціальних та освітніх чільне місце займають інфраструктурні проєкти, що реалізуються за підтримки міжнародних партнерів. Покращення водопостачання та якості питної води – один з найважливіших проєктів, що нині впроваджуються у співпраці з Великобританією. Я дуже рад бути тут в Кривому Розі. Кривий Ріг – це сталеве серце України, дуже важливе місто для України, для економіки України. І ми, як надійний партнер України,
Я хотіли би краще розуміти ситуацію тут, на місці, і як ми можемо співпрацювати далі. Ми вже фінансували декілька проєктів тут, в Кривому Розі, і гуманітарні, і стосовно постачання води. То зараз я хотіли би побачити результати цієї програми і також дати мої рекомендації, тому що в Великобританії ми маємо новий уряд. І наш прем'єр-міністр, він зустрівся з вашим президентом, сказав, що наша підтримка залишається сталевою. Проблеми з водопостачанням у місті розпочались після підриву окупантами Каховської ГЕС. Місто прожило рік фактично завдячуючи тому проєкту, який реалізував наш міськводоканал з водою з Креса і з Макарки. Але безумовно всі ми розуміємо, що там якість не така, як води в Дніпрі. І за допомогою МОМ, за допомогою Великобританії було отримано досить багато коагулянту для того, щоб приводити воду хоч якось до норми. Оце об'єктивна ситуація і іншого не може бути, тому ми дуже-дуже вдячні за допомогу. Разом з Великобританією до розв'язання проблеми прифронтового Кривого Рогу долучилась Міжнародна організація міграції. Міжнародна організація міграції підтримує всі громади, що були пошкоджені або зруйновані внаслідок війни. Особливо це стосується громад, де проживають багато переселенців, якими ми, як організація, опікуємося. Чиста питна вода – це першочергова потреба людини. Ми раді були підтримати в Кривому Розі реалізацію цього проєкту. Але окрім нього, МОМ активно підтримує Кривий Ріг у реконструкції пошкоджених внаслідок ракетних ударів будівель. Також ми займаємось психологічною підтримкою населення, а ще підтримуємо місцеві бізнеси у наданні грантової допомоги підприємцям. Водопостачання у місті напряму залежить від сталої енергетики. Через ракетні удари по енергетичній інфраструктурі в Кривому Розі, як і в багатьох інших містах України, застосовують нині погодинні відключення світла. І це нерідко призводить як до технічних, так і побутових негараздів. Гідроудари руйнують труби. Ми бачимо кількість переривок і там течів і всього іншого. Руйнують труби, руйнують насоси. Тому треба замінювати труби, треба замінювати насоси, треба ставити частотні там переходники. Ми всі повинні розуміти, що ситуація з водою буде стабільною тоді, коли буде електрика. Але при цьому треба утримувати і систему аварійну в нормальному стані. Це дуже велика робота, яку ми можемо робити лише всі разом. Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день. Три стаціонарні пункти, адресну доставку і швидке та якісне обслуговування забезпечили утримувачам продуктової допомоги від міста в Довгинцівському районі. На сьогодні третина родин визначеної категорії пенсіонерів уже з проднаборами. Більше третини продуктових наборів уже отримали в третю хвилю пенсіонери Довгинцівського району. В районі вже видано більше як 3300 продуктових наборів. Запланована видача по цій категорії 9300 продуктових наборів. В районі відкрито і продовжують працювати три стаціонарних пункти видачі продуктових наборів. Працюють пункти видачі щоденно, крім неділі, з 8 до 15 години. Найактивніше пенсіонери звертаються до пунктів зранку. У мене маленька пенсія, і це дуже хороше підспорі. Так що, благодарочка. Одержуються вже ж третя хвиля. Все, дякую адміністрації, всім, що не забувають нас, пенсіонерів. Такі 40 років пропрацювала на Криворіжстані. Пенсія невеличка, хоч якась підтримка є. Для маломобільних мешканців у районі організували доставку продуктових наборів додому. Дар'я Миронюк, Олексій Правицький. Цей день. Послуга обміну старого посвідчення водія на нове європейського зразка дуже популярна в сервісних центрах МВС. Хоча наразі дійсними вважаються всі раніше видані на території України водійські посвідчення. З яких причин доводиться змінювати документ та що для цього потрібно, розкажемо в наступному сюжеті.
Не існує вимоги обмінювати старі посвідчення водія на нові, але за бажанням обмін старого на нове водій може здійснити будь-коли, і така послуга затребувана, кажуть, в територіальному сервісному центрі. Наразі посвідчення водія, які були видані раніше на території України, вони діють по сьогоднішній день. Але дуже часто виникають інші підстави для обміну посвідчення водія. Чи посвідчення водія використовувалось тривалий час, зараз воно має непрезентабельний вид, або невпізнавана фотографія на посвідченні водія, або особа замінила прізвище або свої облікові дані. В таких випадках необхідно замінити посвідчення водія. Наразі сервісні центри МВС видають посвідчення водія європейського зразка. Нове посвідчення у вигляді ID-картки має відповідні ступені захисту та термін дії, відповідно до Конвенції про міжнародний дорожній рух. Якщо водій планує поїхати за кордон, йому слід отримати пластикове посвідчення європейського зразка. Щоб уникнути будь-яких непорозумінь за межами нашої держави, необхідно провести обмін цього посвідчення водія. Також, якщо посвідчення видавалось до листопада місяця 2008 року, тоді зазначались лише категорії А, Б, С, Д і Е. Наразі таких категорій немає і проводиться відповідне відкриття цих категорій автоматично. Якщо, наприклад, була категорія Б, то відкриється автоматично Б1 і Б категорія. Це категорія, значить, це один, ну і так далі. Варто задуматися і про обмін, і власникам паперових ламінованих посвідчень водія, виданих до 2013 року, адже вони не відображаються в електронних сервісах. Здійснити обмін швидко і нескладно. Зробити це можна онлайн або ж звернутися до сервісного центру МВС чи УЦНАП. При собі мати посвідчення водія, паспорт, код, документи про реєстрацію місця проживання. На період дії військового стану подання медичної довідки скасовано. Якщо у вас паспорт у вигляді ID-картки, то такі документи можна надати із застосуванням електронних реєстрів, тобто за допомогою дії. Подається посвідчення водія, обмінюється. Завчасно робити фотографію не потрібно. Фотографічний образ оцифровується безпосередньо в сервісному центрі, проводиться фотографування якісне, яке буде потім відображатися і в посвідченні водія, і в електронних реєстрах. Орієнтовна вартість послуги 575 гривень на сьогоднішній день. Аби уникнути черг в сервісних центрах, замовляти посвідчення краще за допомогою застосунку «Дія» або ж через електронний кабінет водія, розташований на сайті головного сервісного центру МВС. Але забрати посвідчення європейського зразка можливо виключно особисто. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день. Сезон консервації традиційно стартує наприкінці весни. Літо ж, коли дозрівають фрукти і перші овочі, для криворізьких господинь є часом активних зимових заготовок. Незважаючи на немалі ціни на городину і на перебої з водою та електропостачанням, ентузіасти консервації у 40-градусну спеку продовжують боротьбу за вміст банок, аби взимку дістати з погреба чи шафи хрумкі огірки чи варення і порадувати себе і рідних. Тему домашніх консервацій продовжить Ігор Кононенко. Все, що бачать ваші очі влітку в саду чи на городі, негайно консервуйте, радить криворіжець Юрій Коренець. Це можуть бути ягоди, овочі, фрукти, змішані салати та зелень. М'ясна і рибна консервація теж виручить будь-коли. Якщо дотримуватися температурного режиму та стерильності процесу, тоді загроз здоров'ю жодних, переконує професійний технолог. Важливо в цій справі також правильно підібрати посуд та кришки. Якщо, наприклад, для рослинних продуктів підійде звичайна скляна банка з металевою кришкою, то для м'ясних з птиці консервів краще взяти такі баночки, зверніть увагу, зі скляною кришкою з резиновим ущільнювачем. Вона більше для м'ясних продуктів підійде. Ми тоді, що вона коли простерилізується, буде охолоджуватись, воно ще буде стискатись, ще більш щільно вона буде закриватись. Правильно, так? Температуру підбираємо, стерилізуємо. Все
миємо частенько, щоб чисті були овочі, щоб весь наш інвентар, який ми використовуємо, був чистий. В банки з консервації Юрій Коренець радить обов'язково класти спеції, але намагатись не переборщити з цим. Чого не слід робити, так це додавати свіжу зелень, адже вона може спровокувати бродіння. Сприятлива температура для зберігання консервації – від 20 до 25 градусів. Кінцевий продукт любить темні та сухі місця. Консервувати чи купувати в магазині – для пана Юрія таке питання не поставало. Нині він готує салати з кабачків та огірків. Якщо взяти кабачки, наприклад, да, додати туди цибулю рібчасту, часничок, спеції, і вже нормально. Вони дуже доступні, зараз меми пішли, куди кабачки дівать, да? От, вони родять у нас дуже добре. Так само з огірків можна приготувати салат. Зараз баклажани підуть, починається сезон, дуже смачно буде. Додаємо маринад, сіль, спеції, олію, вона теж як консервант працює. Альтернативою консервуванню є сушіння овочів і фруктів. У Юрія Коренця є і такий досвід. Для фруктової сушки можна самостійно змайструвати сушарку або ж придбати спеціальну решітку. Тут у нас яблучка, да, порізані. Що ми зробили? Просто стигле яблуко різних сортів, до речі, червоні, зелені, підходять. Ми його вимили, видалили серцевину. За бажанням можна очистити, ну я б не рекомендував, тому що в шкірочка, в ній містяться важливі вітаміни, і при сушінні ці вітаміни, вони всі зберігаються, от, немає втрат. Порізали просто завтовшки, там пів сантиметри до одного сантиметру, от, і повиклали на таку на решітку. Апельсини так само дольками порізали, додали. Бананчик тут у нас висох. У Олени Зозульової власний город, а консервування – її незмінне літнє захоплення. Багатий врожай дозволяє господині постійно експериментувати. Обичний абрикос, перемелений на м'ясорубочку, додався трошки агар-агар. Такий, я вам скажу, смачненький вийшов. Ну і традиційно з нашої черешні варилися компоти. Дякуємо вишеньки нашій. Варився компотик типа мохіто з лімончиком і м'яткою. Я думаю, зимою буде дуже смачно. І ще зварила в цьому році я варенячко з черешні. Цілими кусочками, ну, вийшло так гарнесенько. У нашої наступної співрозмовниці – консервативні погляди на консервацію. Дієтолог Тома Цепур вважає, що подібні маніпуляції з овочами не на користь здоров'ю. Замість консервування вона радить квасити городину. Квашені овочі, на відміну від консервованих, їх можна приготувати без солі та цукру. А от коли ми готуємо овочі консервовані, туди ми додаємо і сіль, і цукор, і оцет, які є некорисними для людини, і які ми намагаємося навпаки з дівчатами мінімізувати. А от і плюс ще їх виварюють там, переварюють, потім в бульйоні якось там їх консервують. Тому я не рекомендую саме консервовані овочі. Якщо ж дуже захочеться взимку чогось солоненького, можна купити капусту, редьку чи буряк і подати їх як салат. Так буде значно корисніше, переконана Тома Цепор. Утім, численні прихильники консервації стоять на своєму. Тут і сила родинних традицій, перевага домашніх заготовок, як от у тому, що господиня завжди знає, з чого виготовлена її консервація. Якщо ви полюбляєте таке сладюще, то, звісно, викидайте сахар. Так його ж можна трошки і менше покласти, і додати туди якусь кислинки, той же самий лімон. Не консерванти, ніяка хімія, просто кусочок лімона. І зовсім другий смак виходить. Так чи інакше, сезон солінь, маринадів, компотів і варіння у розпалі. Прихильники консервування миють, стерилізують, закручують, дегустують. З переконанням, овочі, фрукти і ягоди завдяки консервації можна буде вживати цілий рік. А додавання цукру, спецій і сиропів робить їх тільки смачнішими. Ігор Кононенко, Денис Захаров, Олександр Дамашов. Цей день. Такими були новини середи. Більше на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. Залишайтеся з нами. До зустрічі завтра о звичній порі.